Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу, як я засолюю помідори. Що для цього треба? Звичайно, це тара. У мене 3-літрова банка скляна. Помідори. Стільки, скільки влізе в цю банку. Сухий кріп. Декілька зубчиків часнику. Листя хрону. У мене такий невеличкий він. Та листя, яке у вас є на дачі. Це листя чорної смородини, це листя вишні та листя винограду. Ось таке листя. Звичайно, сіль кам'яна, не йодована. Та вода. Вода повинна бути джерельна, з криниці або куплена в магазині. Бутильована, або якщо у вас нема такої в магазинах, можна просто прогнати через фільтр. Вона не повинна бути прохлорована. Так, ну що, приступаємо до засолення помідорів. Так, беремо. У мене помідори всякі. Ось такі, такі, довгі, такі, ну, які ви хочете, які у вас вродили. Звичайно, салатних помідорів бажано не брати, вони будуть ніякі, і вони більш згодяться для салату. Спочатку я кидаю сухий кріп на дно. Ось так, хай там буде. Так, листя хрону. Але я його накриваю зверху, шапочку таку роблю. Зараз накидаємо їх. Листя у мене винограду. Все туди цілими кидаємо. Листя з чорної смородини. Я беру так багато листя для того, щоб мої помідорчики були ароматними і смачними. І пахли літом. Так. Тепер пару зубчиків чеснику. І тепер кладаю на дно великі помідорки. Ось такі. І стараюсь так, щоб повністю заповнити банку, щоб не було прогалин. Ось так. Ось в мене є такі маленькі помідорки Дебарау. Я їх кидаю в пустоти. Стараюсь, щоб вони заповнили всі дірочки, які є. Ось туди. І пересипаю чесничком. Щось не влазить. Так. Для того, щоб помідори краще влізли, я так їх от так роблю. О, все, бачите? Все влазить. І зверху накриваю листям хрону. Отак. Так. Подобається. Тепер потрібно зробити розсів. На 3-літрову банку я беру 3 столові ложки ось таких солі. Невелика горка, щоб була. Ось так. І доливаю води. Це стакан. Тепер треба водички, я даю трішки теплу для того, щоб краще сіль розчинилась. Не гарячу, а теплу. Так, почекаємо, коли розчиниться сіль. І буду заливати банку з помідорами. Дивіться, я не відміряю, скільки води. Я просто на 3-літрову банку 3 столові ложки солі. А вже потім доливаю холодної води в банку з помідорами. І війде туди стільки води, скільки потрібно, скільки вміститься 3-літрова банка. Так, заливаю. Ще трішки осталося. Доливаю води.
Треба, щоб все розмішалося. Потім вона ще розчиниться. Сіль. Так. І доливаємо воду. Все. По самий верх. Ось в мене було 1,5 літра. 1,5 літра. Пів банки 3-літрової. Ну, пішло десь літр на цю банку. Ну, все залежить від того, як щільно ви заповните цю банку. Чим щільніше заповните, тим менше води війде. Все. Тепер треба закрити цю банку пластиковою кришкою, поставити на 10 днів. І помідори готові. Якщо ви хочете, щоб ці помідори чим подовше стояли у вас, потрібно закатати кришкою або накрити спеціальною поліетиленовою кришкою, яка щільно обхватує горлишко, і поставити в холодне місце. А цю баночку я просто накрию пластиковою кришкою, поставлю себе на кухні в теплі, і вона через 6, 7, 8, 10 днів, залежно від того, яка температура у вас на кухні, вони прокваситься і будуть смачні. Попробуйте цей рецепт. Це дуже смачно і дуже просто. А які ароматні ці помідори з картошечкою, з пюре. Дуже смачно. Приємного апетиту. До побачення.